Стартує інформаційний тиждень на Першому Західному. Впродовж нього основні новини дня розповідатиму вам я, Марина Пітеляк. Масована атака на Хмельницьку громаду. Двоє загиблих. Обстріли на Дніпропетровщині, Донеччині і Харківщині. Росія не гребує жодними засобами, аби нищити цивільну інфраструктуру України. СБУ затримала групу людей, які знущались над українцями у катівні під час окупації Херсона. Більше фронтових новин цієї доби ми зібрали у огляді. З повітряної тривоги розпочався ранок у всій Україні. Російські терористи запустили шахеди у Хмельницькій. Ліквідуючи наслідки удару, загинуло двоє рятувальників. За цю втрату артилеристи під Бахмутом вже відправили росіянам відповідь. Відповім влучною стрільбою. Огонь! З мінометів ворог обстріляв прикордоння Харківщини. У декілька районів Дніпропетровщини прилетіли ракети. Ці фото – це людські сльози і біль. Окупанти лише за добу зруйнували десятки будинків на Донеччині. Руйнують в таких масштабах, що не встигають замітати за собою сліди. Так зараз виглядає Маріуполь – місто, вбите Росією. Знищені не лише будинки, а цілі квартали. Але варварів рано чи пізно наздоганяє смерть. Так, наші воїни атакують будівлю у Бахмуті, де ховаються вагнерівці. А це вже мстяться за злочини розвідники 3-ї окремої штурмової бригади. Аби ЗСУ могли швидше наближати нашу перемогу, Литва передала 5 військовим частинам надпотужні автівки-генератори. СБУ затримала колишніх очільників російської катівні, яка діяла під час окупації Херсона. Серед затриманих – колишній заступник начальника місцевої виправної колонії, який під час окупації міста добровільно пішов на співпрацю з агресором. Інший зрадник раніше працював у Херсонському СІЗО, а у Ризі почав курсувати тролейбус з QR-кодом, за яким можна зробити пожертву на підтримку України. Маршрут пролягає повз будівлю Кабміну Латвії. Тим часом Папа Римський отримав подарунок – сіль із Соледару і одягнув на руку браслет з Азовсталі. Цей метал вироблений в лютому 2022 року, за 10 днів до початку війни. Грації. Грації. Втрутився прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Раніше ми розповідали про проблеми у клініці амбулаторно-поліклінічної допомоги медичних сил ЗСУ у Львові. Нагадаємо, що у медзакладі військові без кінцівок змушені були стояти тижнями у чергах, адже у клініці банально не було електронного запису. Також військовослужбовці скаржилися на відсутність генераторів у час, коли вимикали світло, та неналежні санітарні умови. Ця ситуація набула широкого розголосу. На неї звернув увагу і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У вихідні він провів нараду, де обговорили реформу стосовно проходження військово-лікарської комісії. На нараду прем'єр покликав представників 4 міністерств – оборони, охорони здоров'я, цифрової трансформації та у справах ветеранів. Урядовці представили свої напрацювання, які у майбутньому мають спростити проходження не тільки військово-лікарської, але й медико-соціальної експертної комісії, зокрема для встановлення інвалідності. А ще деякі послуги мають цифровізувати, до прикладу, отримання довідки про обставини поранення з військової частини. Довідки мають ходити за військовими, а не навпаки. Працюємо над тим, щоб прибрати зайву бюрократію та можливі зловживання з процесу проходження військово-лікарських комісій. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Додамо, що журналісти програми «Очі» відстежують ситуацію у цій клініці. Ми вже отримали відповідь на свій журналістський запит від медичних сил ЗСУ, яким підпорядковується медзаклад. І наразі намагаємося домовитись про коментар з керівництвом клініки. Хованки на кордоні. Прикордонники упіймали ще одного ухилянта, який намагався виїхати за кордон. В неділю ввечері на пункті пропуску Грушів-Будоміж затримали 41-річного пасажира рейсового автобуса, який нелегально прямував до Польщі. Напередодні чоловік домовився з водіями, що за 2000 злотих ті допоможуть перетнути кордон. План такий. Пасажир видасть себе за водія, а водій заховається в автобусі.
Однак під час заїзду прикордонники здійснили відмітку про кількість осіб у контрольному талоні. Тож їх здивувало, коли під час перевірки надали на 2 паспорти менше. А все через те, що ухилянт ухилився від запланованого плану. Чоловік побоявся піти на паспортний контроль, тож вирішив перечекати процедуру у вбиральній. Тим часом охоронці рубежу оглянули автобус, знайшли водія, а потім і псевдоводія. Правоохоронці повідомили про інцидент Нацполіцію, однак у горе-водіїв ще майоріла надія, що обійдеться без покарання. Тож один з кермувальників запропонував прикордонникам хабар – $500. Ті відмовили і повідомили про це поліціянтів. До слова, за махінації з перетином шоферам загрожувала адміністративна відповідальність. За давання хабаря вже кримінальна. Загоїти рани пацієнтів швидше відтепер можуть у львівській лікарні Святого Пантелеймона. Благодійні організації HealthMed Ukraine та Lutronic подарували закладу сучасний лазер, який допомагає відновлювати шкірний покрив навіть у разі глибоких ран. Апарат використовуватимуть у комплексі із іншими, аби прискорити процес реабілітації. Перед нами лазер на колесах. Щоб він запрацював, умикаємо його в розетку та обираємо на дисплеї потрібну нам довжину хвилі випромінювання та час. Тут є безпосередньо головний блок, який видає 830, 633 або 300 нанометрів і відповідно відбувається так фізіотерапія. Зазвичай цей апарат використовується тоді, коли в'яло гранулююча рана, тобто рана, яка погано загоюється. Це є рани після міновибухової травми, це є рани, які формуються на фоні ангіопатії при цукрових діабетах. В них нас таких пацієнтів є досить. Використовувати лазер потрібно щотри дні, курсом мінімум 5 разів. Апарат розміщують на відстані 15-20 сантиметрів від рани. При цьому болю чи дискомфорту в пацієнтів немає. Вони лише відчувають тепло. А згодом, кажуть лікарі, побачать і результат. Загальний аналіз крові, електрокардіограма, мамографія. Ці базові медичні обстеження слід робити щороку, аби запобігти хворобам або ж діагностувати їх на ранніх стадіях. 2023 року за ініціативою очільника області один з пріоритетів – піклування про здоров'я. Відтак упродовж місяця посадовці Львівської облвійськадміністрації проходитимуть медичні обстеження, аби популяризувати профілактику захворювань. Записатись на медогляд можна за скеруванням сімейного лікаря. З віком пацієнта перелік спеціалістів, яких варто систематично відвідувати, розширюється. Найбільше акцентувати медики радять на таких дослідженнях. Це має бути загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, електрокардіографія, ультразвук. Якщо це жінки понад 40 років, це обов'язково мамографія один раз в 2 роки. Чоловіки понад 50 років, обов'язково езофагогастродуоденоскопія. Вже від сьогодні на обстеження записуються і можновладці з Львівської ОВА. Від аналізу крові до консультацій з психологом. Планують, що до такої ініціативи долучаться й представники інших установ області. Ми вирішили почати з себе і почати з своїх працівників, нагадати їм про те, що коли вони максимально здорові і зберегли свій ресурс, вони можуть більше бути працездатними. Ми хочемо навчити їх дбати про себе, про своє ментальне здоров'я, фізичне здоров'я. Дати можливість висловитися тим, кому спілкуватися важко. Українські айтівці адаптували американський застосунок, переклали його українською, зробили доступним для смартфонів. Цифровий інструмент допоможе людям з аутизмом, з синдромом Дауна чи особам, які внаслідок травми мозку мають труднощі із комунікацією. Застосунок TP-Talk розвивають, аби полегшити життя особам з когнітивними порушеннями. За його допомогою користувач, якому складно говорити, може пояснити рідним свої потреби, бажання чи дії. Наприклад, що він хоче їсти. Данило, ти сьогодні снідав? Так. А чим? Ну, так. А чим ти сказуєш? У застосунок завантажили бібліотеку зображень понад 70 тисяч карток. Користувач, натискаючи на них, формулює цілі речення і може надсилати ці повідомлення рідним. Хочу їсти борщ. Хочу їсти борщ. Так само можна вибрати співрозмовника. Наприклад, це в мене Михайло Драгоманов, він пише Івану Іван. Іванку.
Я відчуваю сум. А якщо ми намагаємось комусь пояснити і нас не розуміють, ми починаємо дратуватися. Уявіть собі, як починає дратуватися людина, яка має купу бажань, купу відчуттів всередині себе і не може пояснити, що вона хоче, або що вона не хоче, або як вона себе почуває. Про те, як виховувати дитину з аутизмом, знає львівська співачка Соломія Чубай. Вона мама особливого хлопчика Олекси. Це зменшує в дитини істерики. Вона може швидко та знайти, що їй потрібно, тому що дитина невербальна, вона не може пояснити. Це надзвичайно просто полегшує соціалізацію, по-перше, цієї дитини, і полегшує, звісно, батькам багато чого. Зараз команда працює над тим, щоб впровадити TPTalk в освітній процес у школи чи дитсадки. Одружитися тепер ще легше. Від сьогодні заяву на шлюб можна подати в Дії, тобто більше не потрібно йти до РАЦУ та вручну заповнювати необхідні для реєстрації документи. Тим паче повертатися до держустанови після сплати податку та обговорювати деталі церемонії зі співробітником РАЦУ. Усе це можна зробити дистанційно, орієнтовно за 10 хвилин. Щоб подати заяву на шлюб, передусім авторизуйтеся в Дії за допомогою Дія-підпису чи Банк-ID. Після входу в особистий кабінет у рубриці «Послуги» оберіть «Сім'я», а там уже «Заява на шлюб». Перевірте відомості про себе як заявника. Потім оберіть місце реєстрації шлюбу та за бажанням додаткові послуги. Це можуть бути весільне привітання, церемонія у святковому залі, обмін каблучками, рушники, корова, свічки та інші атрибути, а також музика. Якщо ж у вас є підстави для прискореної реєстрації шлюбу, укажіть це в заяві. Далі можна обрати зал для церемонії та зручні для вас дату та час. Після цього сплатити держмито та заповнити всі відомості про нареченого чи наречену. Далі ваш партнер отримає покликання на заяву електронною поштою. Він має авторизуватися у кабінеті на порталі, перейти за покликанням з пошти та підписати заяву електронним підписом. Повідомлення з результатом опрацювання заяви надійде вже наступного робочого дня. Очиститись духовно та фізично. Сьогодні розпочався Великий піст до Великодня, тобто Воскресіння Христового. 40 днів у церкві згадують піст Ісуса Христа у пустелі, а після вербної неділі – у страсний тиждень його страждання на хресті. Священники наголошують, головною ідеєю є не відмова від ковбаси. У період посту насамперед варто подбати про чистоту душі. Тож отці радять вірянам підготуватись до світлого воскресіння і особливо в час війни знайти внутрішній баланс, налагодити стосунки з рідними, переглянути свої звички, побороти залежності, які, можливо, псують життя ваше і ближнім, а також прощати. Адже піст – це про очищення духовне насамперед. Навіть в Ісаї пише, який любий піст Господу. Власне, піст, який показує доброту людини до іншої людини, де ми відвідуємо хворих, вбогих, нагодуємо ті, що хто потребує, щось дамо, помолимося, поспілкуємося, побудемо разом. Це, власне, про піст. Обласна першість з армреслінгу зібрала рекордну кількість учасників. Майже 300 спортсменів і спортсменок різного віку вихідними змагались у Львові. Чемпіонат області був відкритим, тому участь брали рукоборці не лише зі Львівщини. Про тонкощі суддівства і враження армреслерів від турніру знає Алла Васьковська. Перші зустрічі на чемпіонаті з армреслінгу відбуваються дуже швидко. Тільки-но суддя сигналізує про старт, як вже відомий переможець. А швидко для того, щоб м'язи не закислювалися, щоб були сили для інших учасників. Типу, багато людей в категорії, якщо з кожним так довго боротися, вже сил не буде. В категорії Олександра 25 спортсменів. До прикладу, минулого року на цьому ж чемпіонаті було лише 12. Під час останньої національної першості теж менше – 17. Я так і очікував, що буде трошки багато людей, але не думали настільки. Але мене дуже тішить, що їх багато, що ми сформуємо
хорошу збірну області. Такого ніколи не було, я виступаю більше 10 років. І вперше в історії стільки людей. Таке враження, ніби це є чемпіонат України, а не чемпіонат області. Тарас Серафин – чемпіон Європи з армреслінгу. Розминається перед стартом і блискавично виграє у першій зустрічі. Готовий приблизно на 50%, не повністю, так як область – це для мене прохідний етап. Я готуюся вже більш на серйозніші змагання. Це Європа, чемпіонат світу. Змагальний процес в армреслінгу під пильним контролем суддів. Спілкуються із спортсменами за допомогою жестів. Наприклад, ось ці рухи долонею – це прохання розвернути кисть. Ми показуємо ротель, розвернути кість, і вони знаходяться в одній в рівних умовах для боротьби. А от тренери обходяться без жестів. Плечем працює! Плечем працює! Плечем! Після перемоги в кожного армспортсмена своя реакція. Честь і здоров'я! Йо-йо, як? Честь і здоров'я в ноги еліта. Я так завжди кричу. Займаюся цим видом спорту десь місяців три від сили. Хочу себе спробувати в чомусь новому. Дуже він мене зацікавить, тим більше він зараз набирає сильно файно орбітів. Крім учасників зі Львова і Львівщини, є на турнірі представники інших областей. Наша команда завітала на змагання з самого міста Харкова в складі 8 спортсменів. Для новачків це є досвід, адже поборотися з більш кваліфікованими спортсменами – це завжди для спортсмена великий ріст. За два дні на відкритому чемпіонаті Львівської області позмагались 288 учасників – юнаки, юніори, дорослі і армспортсмени з інвалідністю. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі». Тож вірте в перемогу, підтримуйте Збройні Сили України і бережіть один одного. Я бажаю вам ночі без тривог. Дивіться нас щодня, підписуйтесь на нас в соцмережах і побачимось уже завтра.